І знову всіх вітаю, і знову в магазині зброї прапорчик. Не відходячи далеко від попереднього відео про 12-й калібр, рушницю 12-го калібру помпову, цієї ж компанії Tudors рушниця survival, тобто рушниця, ну, можна сказати, виживальщика, але в більш такому обвісі типу мега-тактики, так і інше. Ну, тут, до речі, деякі зміни є, на відміну від тої рушниці. Ну що ж, давайте підемо поступово від попереднього огляду. По-перше, підвищені прицільні пристрої. Світлонакопичувальна, червона, там була зелена мушка. І шматочок планки Пікатіні є, на який можна поставити коліматор, наприклад, і він буде ковітнес із прицільними. І тут майже перекидний діоптричний цілик, але він не перекидний. Його можна трішки регулювати вправо-вліво і вверх-вниз. Так само, до речі, як можна мушку не регулювати, тому що цей болт, який тут вставлений, це просто кріпиться сама мушка до ствола. Тому регулювання тільки діоптричним заднім ціликом. Що я сказав цікаво, запобіжник стоїть на шийці самої ствольної коробки, а не вбудований сюди в спускову скобу. Не знаю, кому як було б зручніше, тобто ось таким чином оберетись, вам треба перекинути сюди палець, одно, щоб, наприклад, зняти з запобіжника. Але можна так доволі цікаво понавалювати. Я ствол тут знімати не буду, тому що він все одно схожий на попередню рушницю. Посилання можете подивитися тут в куточку. Всередині хромований, червоного кольору. Тут сам подавач набоїв. Цівка, як можна побачити, зроблена в стилі такого агресивного тактичного обвісу, і вона має, по-перше, під тут скільки градусів буде, 70 чи 80, має М-локи, і також має отвори, куди можна встановити. Я так підозрюю, що в комплекті є додаткові планочки, які можна сюди прикрутити від самого виробника. Тут різьби всередині, і можна на самій планці, маю на увазі, можна сюди додаткові бокові. Так, специфікації було, що додаткові бокові планки Пікатіні можна навісити і вішати, наприклад, сюди якийсь ліхтар, додатковий ЛЦУ, знизу, наприклад, рукоятку поставити, як пряму, так і пологу. Але, в принципі, самої цівки, як я кажу, доволі вистачає. Ну, сюди хіба що рукоятку, в доповнення до ось цієї пістолетної рукоятки. Зверніть увагу, що тут дуже цікаво саме задня частина. Тобто, такий тактичний варіант. Рукоятка ергономічна, доволі цупка, зручна. Приклад тут здвижний на кілька позицій, доволі легко ходить. Сам приклад вбудовано, наскільки тут, на 4 набої, такий патронташик, можна так сказати. Ну, я так кажу, я в 12-му калібрі не дуже. І, до речі, ергономічний тильник самого прикладу. Але це ще не все. Ви ж бачите, що є ще одна кнопка, яка повинна дозволяти скласти приклад, і він складається. І ось в такому вигляді, в складному, ця рушниця рівно 80 см, що потрапляє в наказ по довжині зброї. Тобто в такому складеному вигляді ви можете спокійно навалити той бік, і тут, здається, трошки довший навіть ствол, чим у попередньої версії. І також, зверніть увагу, на ньому є дульник, ну такий полум'ягасник з склобоєм так званим. Але він викручується, і всередині ствола є різьба, тобто сюди можна ставити чоки. Я сподіваюся, що я правильно кажу, що їх можна ставити.
Розбірка класична, як на попередній рушниці. Цівка довга, як я вже сказав. Пластиковий обвіс, вона не дуже важка. Доволі зручна. Тож, кому цікаво, ціна через обвіс трошки вища за попередню рушницю, але всі запчастини будуть взаємозамінні. О, і тут номери які красиві. Ну, на одну циферку трошки прогадали, але непогано. Так, якщо комусь не було видно, ось запобіжник. До речі, давайте подивимося, яким. Оце він не працює, а це він працює. Тож, кому цікаво, знижки в магазинах «Прапорщик» називають Андрій Забив, і вам оформлять хлопці знижечку, як то кажуть, за мій рахунок. Мені не шкода, а ви можете користуватися. Дякую за увагу. Всього доброго. Підписуйтесь, діліться. Щасливо.